Дякую, Діма, що приходиш. Ну а як же? Ну що, як там? 11 Так, радок. мовчи, я не починають. Давай я тобі допомогу. Знайди мені тут 11, 13 і 23. Откуль гэта ўсё у Давай тебе? хутчей. Ты махлюешь. Що, саме розумне тут знайшов? Ты что, да як можна? Я не Номер буду. 23. Ой, бінго. Хочай. Ти, бабулю. Я тут. Я не удільничу. То качи довго не живуть. Віншую, а можна вашу картку поглядеть? Ой, мілочок, без проблем. Діма, покажи-ка йому картку. Покажи, я сказала. А вам сёння шчасціць? Нарешті. Ну, як вы ведаеце, пераможца сёння выбірае фільм на вечар. О. Мінулым разам мы глядзелі гукі музыкі. Што будзе сёння? Ой, каточок тому, я тут зовсім випадково свій любимий фільм знайшла. Ого, выдатна. Ага. Зомбі разня 7, помста стриптизерок. Мусить бути вельми цікавим. Я не думаю, што ён добра пасуе. Кому? Ну, гасцям. Ми що, неповногодові? Ну, зусім нейкі недарэчны. Недоречне що, зомбі чи стрипуха? Ну, тут агульна ўсё Ну непрыстойнае. ти великий хлопчик, уже бачив усе. І зомбі? Дорогі мої, після твоїх таблеток я тут таких зомбі бачила. Мы ж дамовляліся, мы больш пра гэта не гаворым. Погляди на мене, мне 89. Що, думаєш, я тут ходжу і веселюся кожен день? Усьо, чого я хотіла. Налить з гарбати, де посидіть з моєю Семеновною і поглядіть зомбі разню 7, помсту стриптизерок. Я што-небудзь прыдумаю. О, дякую. Зомбі разня 7. Шостая лепш. Нешта і не видохлися з часом. Я думаю, ты не любіш Семёновну? Не люблю. Хочу яе напужать до усрачки. Може, у апошній раз. Бабуля, ну ты што? Ой, да посталей-то уже. Мы бяжым альбо распранаемся. О боже, Семёновна, доктара сюды! Я за хуткай! Бінга. Думда.